Вищення тиску не було? 130 на 90. 130 на 90. Да. А ти вже записувала? Так. Да. Потяга хороша. Пацієнтку, яка чекає на двійню, оглядає лікарка-інтерн з Харкова, 25-річна Марія Білоцька. Поряд з нею лікарка-акушер-гінеколог Ірина Самедова. Каже, при надходженні пацієнтки вони обов'язково спільно оглядають її та ухвалюють рішення щодо призначення лікування. Вона приймає участь і в кесаревих розтинах, як другий асистент, в пологах, теж слідкує за веденням пологів, слідкує за жінкою, за дитиною в пологах. Проводить третій період пологів і так. Ну, досить така активна, як для інтерна. Марія Білоцька розповідає, до того, як приїхала на Хмельниччину, навчалась і працювала у Харкові. Вчилась у Харківському національному медичному університеті. Інтернатуру там майже вже закінчила, в мене третій рік вже пішов. Працювала на державному закладі, це державний заклад акушерства гінекології і репродуктології МОЗ України, він знаходиться в місті Харків. У Хмельницькому обласному перинатальному центрі, розповідає Марія Білоцька, працює з березня. 24 лютого зранку ми всі поїхали ще на роботу, тому що не вірилось до останнього, що таке можливо. І працювали до 6 березня. І ми вирішили, що треба їхати, знайшли евакуаційний поїзд, до якого можна було дібратися. Він йшов з 7-го, да, 6-го на 7-е. Слава Богу, сіли всі разом і приїхали сюди. А мама і в мене ще дві молодші сестри, вони вже дорослі. Але вони вирішили їхати далі до Німеччини. А я лишилась тут, по 3 роки назад я вийшла заміж, у мене чоловік весь час тут. За словами Марії Білоцької, тато залишився у Харкові. І він вирішив, що для нього це буде як втрата всього. А так, поки там є ще де жити, є за що жити, то він вирішив, що лишиться і буде чекати нас вдома. Про свою нову роботу у Хмельницькому жінка каже. Дуже переживала, бо я не знала, як можу це прийняти. Все-таки мені вже майже третій рік закінчився, і вже кінець навчального року, то люди якось між собою вже якось зіспілкувались. Але мені пощастило дуже добре, і лікарі такі щирі, і вони там намагаються щось показати, розказати, везде все беруть на всі операції, на всі пологи. Марія Андріївна, вона вже інтерн третього року. Вона дуже чуйна, мила, дуже... Вона співпереживає для вагітних, переймається їхнім станом, переймається станом біженців. Я дуже задоволена нею. Працевлаштувались на Хмельниччині за час повномасштабного вторгнення 65 медичних працівників, розповідає директор обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завроцький. На сьогоднішній день в нас працює офіційно 65 медичних працівників. Це не тільки лікарі, це середній медичний персонал. Із них 20 медичних працівників – це основна робота, являється, да, вони, тобто вони в нас працевлаштовані за основною роботою. Інші являються сумісниками. Серед них також є ще 10 інтернів, які проходять у нас навчання. Олександр Завроцький додає, були і лікарі, які офіційно не працювали, проте безкоштовно консультували пацієнтів. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.